В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Вогонь застав людей у власних постелях. Сьогодні зранку в Лондоні почалася страшна пожежа у житловому будинку. Полум'я охопило всі 24 поверхи. Люди стрибали з вікон та в'язали мотузки з рушників та простирадл. Пожежники гасили будівлю понад 10 годин. За останніми даними, шестеро людей загинуло. Понад 70 у лікарнях. Багато хто у тяжкому стані. Нині вогонь приборкали, але з будівлі і досі йде дим. Вона вигоріла вщент. Рятувальники шукають мешканців. Загалом там проживало до 600 людей. Ті, хто вибрався, розповідають жахливі подробиці. Ось ці жахливі кадри пекельного полум'я у британській столиці сьогодні облетіли весь світ. Це горить 24-поверховий житловий комплекс Grenfell Tower на заході Лондона. Вогонь та дим були скрізь. Я почув, як тріскається та падає штукатурка. Люди кричали. Однак на поверхах вище мешканці, ймовірно, спали і гадки не мали, що коїться. Я не впевнений, чи всі вони врятувалися. Вогонь спалахнув близько першої ночі за місцевим часом. Полум'я швидко поширилося верхніми поверхами. Нині точно відомо про 6 загиблих. Понад 70 постраждалих у лікарнях. 20 у важкому стані. Скільки всього людей було у 130 квартирах висотки, точно невідомо. Очевидці називають цифри від 400 до 600. Вогонь увірвався у мою квартиру. Я спробував його загасити вогнегасником, але марно. У нас не було шансів. Кухня почала наповнюватися димом. Я схопив паспорт та телефон і побіг геть. Охоплені панікою люди, рятуючись від полум'я, скручували в мотузки простирадла і так тікали через власні вікна. Дехто просто вистрибував. У мене немає дому. Ви розумієте, що це означає? Моя квартира повністю згоріла. У мене немає нічого, окрім одягу, що на мені. Пожежу протягом 10 годин гасили майже 250 вогнеборців. Було задіяно 40 пожежних машин. Будівля майже повністю вигоріла зсередини. По обіді вогонь вдалося вгамувати, однак з висотки досі валить дим. При цьому фахівці кажуть, руйнування будинку не загрожує. Рятувальна операція триває і досі. Ми працюємо без перерви. Команда рятувальників дісталася вже 20-го поверху. Вони прочісують кожен сантиметр у пошуку людей. Вже багато врятованих. Тут працюють також інженери, які моніторять стабільність будівлі. За словами мешканців будинку, у висотці були негаразди з плануванням і з протипожежною системою, бо вона не спрацювала. У будинку проблеми з розташуванням бойлерів, пожежних виходів, і цей список можна продовжувати. Зараз вже майже всі врятовані підписали петицію з вимогою провести розслідування трагедії. Тим часом люди, які опинилися без даху над головою, оговтуються від пережитого. Для них волонтери підвозять воду, їжу, одяг, медикаменти та інші необхідні речі. Марта Вишневська, «Факти», ICTV. В АТО за минулу добу один наш військовий загинув і 7 поранені. Ворог гатив 52 рази. Найбільше атак було на приморському напрямку. Зокрема, з артилерії терористи втретє за останні дні обстріляли Ольгинку. Пошкоджено 4 приватних будинки. Також третю ніч накривають вогнем і Авдіївку. Там під час мінометного обстрілу поранено 48-річну жінку. Пошкоджені 2 будинки та автівка. На Луганщині ж бої в основному у Попаснянському районі і на ділянці Кримське-Новотошківське. В обох районах ворог провів по одному потужному мінометному обстрілу. Сьогодні ж в АТО було вже 14 атак, поки всі наші цілі. У Пісках, селищі неподалік Донецька, залишилося зовсім мало людей. Бо чи не щодня там свистять ворожі кулі та стріляє артилерія. Навіть бджоли залишили свої вулики. Але ось нещодавно вони знову повернулися. Про ситуацію у Пісках розкаже Володимир Михайлов. Валя Бабкіна здесь жила з мужем, уїхали, йому стало плохо. От Хабарова уїхали, ще в Києві живуть. Пані Людмила згадує сусідів, які жили на цій вулиці. Тепер з колись 2000-го селища жінка серед 12 тих, хто тут лишився. Виживають як можуть. Серед навколишніх руїн висаджена картопля, полуниця, навіть інжир почав давати плоди. А днями у вулики, в яких за час війни загинули бджоли, прилетів новий рій. Говорю мужу, смотри, що це таке, гудить, літає. Ой, говорить, смотри, от рой прилетів к нам, пчол, говорить, я думаю, що так к нам прилетів. І правда, вони такі умненькі, знайшли собі улей, і туди всі потихоньку зайшли. Та посмішка швидко зникає. По Пісках знову вдарили бойовики. Танки, міномети, артилерія – все як в 14-му. Прямо як бахнуло, так просто весь дом трясся, там же було аж 15, по-моєму, прильотів. Кошмар. Ну, ви бачили ті дома. Деякі снаряди перелітали будинок Людмили. Частину заріззяча прийняла на себе місцева церква.
по церкві стріляв танк. Було три прямих попадання. Одно було вниз і два було по дзвониці. Ну, дзвониця ще стоїть, то і церква ще функціонує. Частина залізяча розтрощила і місце, де в братській могилі поховані 180 воїнів-визволителів. Це пам'ятник загиблим героям, які звільняли Піски під час Другої світової війни. Сюди і досі українські військові на 9 травня несуть квіти. Однак ті, хто вихваляє перемогу, влаштовує паради на кістках своїх предків та називає себе антифашистами, знищує пам'ять про тих, хто воював проти нацизму. Серед інших руйнувань важко розібрати, де свіжі влучання, де старі. Після постійних розривів будівлі у Пісках стали настільки крихкими, що вивалюються цілі стіни. Це вибухові хвилі, вон рядушком впала міна або танковий снаряд. І, в принципі, винесли. Така волна, яка йде. Там ужасно. Тож не 82-ка міна, допустимо. 120-ка, там волна жорстка. Танковий снаряд тим більше, тому що кінетична енергія ще сильніше. Коригують вогонь бойовики ось цих багатоповерхівок Куйбишівського району Донецька. Танкові вогневі позиції залишились старими з 14-го року, стволи колишньої донецької шахти. Висунувся з району Близнецов, виходить, от там шахта от тут. І от отработав 8 снарядів по нам. Потім розвертається і йде назад за Близнеці. Тобто там є приміщення, ну, тобто і ангари, тобто вони там переховують техніку. Поруч із Донецьком окуповане село Жабуньки, яку бойовики перетворили на справжній підземний укріпрайон, означивши себе прапором Радянського Союзу. Просуваються правіше в поле, допустимо, там риють окопи. Ну, ми, в принципі, їм заважаємо це робити. На карті Піски стали справжнім селом-привидом, які досі залишаються театром активних бойових дій. Володимир Михайлов, Ігор Шатайло, Микола Абдуназаров. Факти ICTV. Рівно три роки тому російські бойовики збили наш літак Іл-76. На борту було 40 десантників 25-ї окремої Дніпровської бригади та 9 членів екіпажу. Трагедія сталася під час посадки в аеропорту Луганськ. Терористи випустили ракети із зенітного комплексу «Ігла» із засідки неподалік аеропорту. Як потім встановила експертиза, влучила лише одна з двох ракет. І ворог добивав судно чергою з великокаліберного кулемета. Нині відомо, що Росія проводила постійні радіоперехоплення наших частот. Так і стався витік інформації про маршрут Іл-76. Винним у загибелі військових та членів екіпажу визнали тодішнього заступника керівника АТО генерал-майора Віктора Назарова. У листопаді 14-го його заарештували та звинуватили у недбальстві. Начебто він знехтував інформацію СБУ, що бойовики готують теракт. Назаров своєї провини не визнав. У березні цього року у Павлограді його засудили на 7 років позбавлення волі. Президент Петро Порошенко сьогодні побував на Донеччині. Він відвідав військовий мобільний госпіталь у Покровському та подякував медикам, які рятують наших бійців. Вітаючи лікарів із професійним святом, глава держави зазначив, професія військового медика – одна з найважливіших для безпеки країни, і особливо під час військової агресії. Загалом на фронт пішло 3,5 тисячі лікарів, 200 зазнали поранень, 38 загинули, рятуючи життя армійців. Нині медикам передали 20 нових реанімобілів, оснащених за останнім словом техніки. Сьогодні ж Петро Порошенко повідомив, що доручив розробити законопроект щодо повернення окупованих територій України, дотримання мінських домовленостей і подовження санкцій проти Росії. І зазначив, перед тим, як скасувати АТО, треба добре подумати про роль Збройних сил у збереженні миру. Якщо ми скасуємо антитерористичну операцію і в той же час не надамо військовим права діяти адекватно в умовах агресії, ми залишимо Україну без захисту. Саме тому був розроблений законопроект за моїм дорученням. Порошенко зустрінеться з Трампом уже наступного тижня. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела в адміністрації президента. Зустріч відбудеться в рамках офіційного триденного візиту Петра Порошенка до Вашингтона з 19 по 21 червня. Очікується, що скоро про це оголосять офіційно. Тож зустріч Трампа з президентом України може бути раніше, ніж з Путіним, з яким запланована розмова на саміті Великої двадцятки в Німеччині на початку липня. В Україні ще одна людина померла від ботулізму. Подробиці після 10 секунд реклами. Отже, ботулізм набирає обертів. Цього разу 52-річний одесит поїв в'яленої риби, яку купив у невеличкій крамниці в районі Пересипу, і заразився. На жаль, до лікарні він звернувся лише на 5-й день отруєння. Йому ввели протиботулінову сиворотку, однак було запізно, і чоловік помер.
До речі, в Одесі сиворотка проти ботулізму є в інфекційній міській лікарні. Препарат польського виробництва купили за гроші міського бюджету ще наприкінці 2015 року. Лікарі кажуть, що на рік її має вистачити. Первые жалобы, которые у него появились, по поводу чего он обратился, это нарушение зрения. Это симптом, который типичен для ботулизма. Ему была введена вечером противоботулиническая сыворотка. К сожалению, утром состояние его ухудшилось, и, к сожалению, это летальный исход. Нині фахівці перевіряють рибну продукцію у магазинах в районі Пересипу. В Одесі це вже четвертий випадок захворювання на ботулізм цього року. До цього подружжя отруїлося консервованими грибами домашнього виробництва. У травні чоловік захворів після вживання яловичої ковбаси, купленої на стихійному ринку. Але цим людям вдалося вижити. Загалом в Україні з початку року від ботулізму померло 9 людей і був 71 випадок отруєння. Окрім Одеси, проти ботулінової сиворотки немає більше ніде. Хворі її мусять шукати і купувати за свої гроші. Термін дії сертифікату на вакцини, якими в Україні користувалися раніше, сплив 3 роки тому. І зареєструвати інші препарати держава поки не спромоглася. Для того, щоб закупити вакцини через міжнародні організації, треба внести зміни до бюджету. Це питання зранку згоджували з прем'єром. Водночас у МОЗ поки не можуть сказати, коли ж ліки з'являться. Цифри мені треба уточнювати, тому що я не готувався сьогодні до цього питання, але сьогодні запропоновано виділити кошти уряду додаткові на те, щоб ці вакцини через міжнародні так само організації закупити. Також сьогодні уряд планував бюджет аж до 2020 року. Урядовці запевняють, що українці за цей час розбагатіють. Середня зарплата має зрости із 7 до 10 тисяч, а економіка – на 4%. Пророкує прем'єри стабільну валюту. Кілька днів міністри удосконалюватимуть документ, потім його подадуть до парламенту. Таке планування Володимир Гройсман вважає революційним, тому вірить, що депутати його підтримають. Сьогодні ж голова Кабміну дорікнув очільнику Львова Андрію Садовому. Раніше той звинуватив владу у бездіяльності і попросив уряд оголосити місто зоною надзвичайної екологічної катастрофи через сміття. За 11 років він міг побудувати вже 15 таких сміттєзвалищ і переробних заводів. Маючи мільярди гривень сьогодні на рахунках, мільярди, я підкреслюю, він просто реально не спроможний це зробити, напевно. Або спроможний і не хоче. І сьогодні робити мене винним в тому, що ти не можеш вивезти сміття і навести лад у Львові? Ну вибач, будь ласка, ти ж обирався міським головою, а не я. Чим тобі ще допомогти? Поки Україна не може навіть вивезти сміття, не кажучи про його правильну утилізацію, Європа вже на кілька кроків попереду. Нині там новий тренд – філософія «нуль відходів». У багатьох країнах почали забороняти пластикові пакети і навіть відмовляються від звичної тари для харчів. По йогурт і молоко закликають приходити з власною баночкою, а по крупи та горіхи – з мішечком, пошитим зі старої наволочки. Репортаж з Бельгії кореспондента Радіо Свобода Софії Гордієнко. Я в Нью-Йорку, і наступний місяць я носитиму з собою все сміття, яке буду продукувати. Американець Роб Грінфілд, пакуючи сміття на себе, намагався відмовити оточуючих від нацспоживання і нацсміттіння. Очі не бачать, серце не болить. Коли ми викидаємо, то не думаємо про наслідки. Люди не надто перейнялися. Відео Грінфілда в Ютубі за рік ледь набрало 50 тисяч переглядів. Це в десятки разів менше за ось цих співаючих котів. Тому наразі ідея викидати менше тримається у світі на одиницях. Таких, як француз Сильван. 7 років тому він став вегетаріанцем, потім веганом. Зміна харчування змінила цінності. Хлопець покинув роботу програміста і відкрив своєю дівчиною біомагазин і кафе. Прибутків бізнес поки що приносить небагато. Краще продаються снеки, горіхи різні, в шоколаді чи солені. А ось такі продукти, як макарони, рис, продати важче. Навіть складно пояснити, чому. Продукти купують в мішках та коробках і продають на вагу. Система працює просто, береться паперовий пакет, в нього можна насипати те, що вам подобається. Хоча насправді, якщо ви сповідуєте філософію зеро відходів, то треба принести з хати свою власну торбу, пошиту із якоїсь старої наволочки. Тим, хто прийде із своєю тарою, знижка 5%. Продають ще й на розлив.
Ми отримуємо все у великих бляшанках, оливкову олію. Тут є виведені крани. Люди можуть вибрати пляшку літрову чи півлітрову. Ми також приймаємо потім ці пляшки на заміну. Відділи на вагу почали з'являтися навіть у великих супермаркетах. У Валонському регіоні Бельгії заборонили пластикові пакети. На базар можна прийти із своєю банкою за молоком та йогуртом. Для молоді це зайва морока. Старше покоління більш уважне. У школах нам щодня розказують, що ми не повинні викидати сміття будь-де. І це, мені здається, дуже важливо. Я абсолютно проти всіх цих надопакувань, тому що ми повинні платити в два рази більше за продукт, за упаковку, а потім ще за утилізацію цієї упаковки. Намагаюся сама чи менше купувати у пластику. Ідея зменшення відходів чи переходу з пластику на скло і папір іноді виникає і на державному рівні, але так само швидко і зникає. Виробники упаковки намагаються всіма силами вберегти свою нішу. Тому наразі в Європі перехід на багаторазову тару – справа власної відповідальності. І ця власна відповідальність стає трендом. Софія Гордієнко, Марик Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для програми «Факти», ICTV. Швейцарія шостий рік підряд лідирує у рейтингу інновацій. І активну участь у цьому беруть українські науковці. На жаль, але наші кращі мізки їдуть туди за гарними умовами праці та великими зарплатами. На місяць заробляють у середньому 6-8 тисяч євро. Фактам вдалося потрапити за лаштунки передової швейцарської науки і роздивитися, за що ж там платять такі гроші. На дахах будинків, автомобілів і навіть у мобілках з сонячними батареями вже нікого не здивуєш. І хоча винайшли їх не у Швейцарії, однак удосконалюють саме тут. Цього року країна вшосте посіла перше місце в рейтингу найінноваційніших держав світу. І допомагають у цьому українські науковці. Це швейцарська федеральна лабораторія матеріалознавства і технологій. Потрапити за лаштунки роботи над інноваціями – справжня удача. Фактам це вдалося. Ярослав працює тут уже 9 років. До того вчився в Луцьку, захищав дисертацію у Швейцарії, працював в Америці. Сьогодні лабораторія, якою він керує, має кілька світових рекордів. Наша лабораторія досягнула, побила світовий рекорд в ефективності гнучких сонячних батареях. Це дає, по-перше, можливість зекономити у вазі, а по-друге, використовувати їх для таких унікальних застосувань, як на поверхні автомобіля або інтеграція в одяг. Спочатку готують плівку. Її товщина з волосину, але здатна витримати нагрівання до 1500 градусів. На неї напилюють металічний шар і напівпровідники. Деяку роботу проводять у вакуумі. Українські науковці не лише працюють над тим, як отримувати енергію, але й як зберегти її. Цим займається подружжя Коваленків. Сонячні батареї на даху будинку виробляють енергію вдень. Акумулятор допоможе зберігати і використовувати її, коли зручно. По нашим оцінках, треба не менше, ніж в сотню, бажано в тисячу разів здешевити зберігання електрики в акумуляторах, для того, щоб зробити такий підхід економічно доцільно. Щодня наполеглива робота. Хіміки досліджують речовини, які можна використовувати в батарейках та акумуляторах. Зараз їх тут 8 батарейок, і кожна з них проходить тестування. Максиму допомагає Костянтин Кравчик. Пояснює, частину досліджень проводять у спеціальній камері – глоубоксі, аби речовини для батарейки не контактували з киснем та вологою. Пружина і верхня частина. Ну все, і ми маємо батарейку. За оцінками вчених, акумулятори-накопичувачі з'являться не раніше, ніж за 10 років. Нікого не здивує, якщо їх винайдуть саме тут, де інновації на кожному кроці. Цей будинок називається «Гніздо». Насправді це інноваційна лабораторія. В кожній його кімнаті – окреме дослідження. В цьому блоці всі деталі інтер'єру зроблені з дерева, навіть ванна. Так вчені вивчають, наскільки такі екоінновації приживуться в реальному житті. Активна участь українців у тутешніх проєктах швейцарців не дивує. Наука у Швейцарії якісна, адже ми відкриті для світу. Майже чверть наших студентів – іноземці. Ми хочемо залучити до співпраці найкращих. Держава готова інвестувати в освіту та науку. Це гроші, які потім повертаються до нас. Наші знайомі зізнаються, працюють у Швейцарії не лише через хорошу зарплату – середня 6-8 тисяч євро, а й завдяки можливості реалізувати свої проєкти на практиці. Євгенія Овчинникова та Дмитро Климчук. Факти ICTV.
Українському екс-міністру доходів і зборів Олександрові Клименку прокуратура оголосила підозру. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Чиновнику команди Януковича закидають створення та участь у злочинній організації, а також зловживання службовим становищем. Клименко та його спільники завдали державі збитків на майже 100 мільярдів гривень. Проте всі вони після Революції Гідності втекли до Росії. Вони уникають фото і відеокамер і мало говорять, адже зберігати секретність – запорука не лише їхнього життя, а й життя сотень побратимів. Це військова розвідка. Чужинці вони остерігаються, однак для військового журналіста нашого телеканалу Тараса Корнієнка зробили виняток. Попри смертельний ризик, група разом із нашим кореспондентом під обстрілами пішла на завдання аж у Донецьк. Чи вдалося залишитись непоміченими – дивіться далі у сюжеті. Вони – звичайні люди. В групі лише кілька кадрових військових, інші прийшли служити за покликом серця, коли почалася війна. Командир взагалі в минулому – мій колега. За кілька хвилин вихід за лінію фронту, очі зосереджені, всі в балаклавах, аби обличчя не відблискувало на сонці. Максимальна концентрація. Щоб було незаметно, а всі думають, що це для того, щоб прятати своє обличчя. Зараз не до інтерв'ю, однак професія вимагає спілкування навіть в такі моменти. Питаю бійців, з чим виходять на завдання. Деякі задачі, коли потрібно більше боєкомплекту взяти, або вибухова речовина з собою несеться. Буває, як кажуть, налегке. Цього разу налегке не вийде. Розвідники у повному спорядженні. У випадку виявлення групи ворогом доведеться приймати бій. Околиця Донецька, група розвідників готується до виходу на завдання. Супроводжуватиму бійців і я, аби не виділятися з групи, одягнув камуфляж. Однак замість автомата в руках у мене буде ось відеокамера. Все, вибігаємося. Просуваємось у бік шахтарської столиці покинутим селищем. Знімати дозволили без загальних планів, аби не засвітити маршрут. Перша зупинка в порожній хаті, уже в сірій зоні, не підконтрольній жодній стороні. Поряд лягає кілька снарядів з протитанкового гранатомета. Звук на камері глухий, та чітко видно, як від вибухової хвилі зі стелі сиплеться штукатурка. Прильоти неточні, значить нас не виявили. Прокрадаємось ледь чути. В повній тиші роздалений шматок шиферу під ногами сприймається, як вибух атомної бомби. Спілкуємось мовою жестів. Деякі ділянки пробігаємо. Надто відкрита місцевість. Від звуків стрілянини десь неподалік. Хочеться втиснутись в землю. Притискаюсь до трави, ніби вона врятує. Очі виказують. Це адреналін. Час від часу ми робимо маленькі паузи. Командир йде далі, перевіряє, чи немає попереду розтяжок. І потім дає команди на рух вже всім членам групи. Донецька. Десь тут. Ми вже за лінією фронту. Далі всій групі йти небезпечно. Зупиняємось у зруйнованій хаті. На горищі чатує снайпер. Чекаємо темряви. Ми дісталися проміжної позиції. Чути на околиці Донецька почалися стрілецькі бої. Розвідники відпочивають. За вікном гупає артилерія. Я знову зі своїми питаннями. Знову війна почалася. Артилерія, стрілкотня, все таке. Що зараз нам не можна категорично робити? Записувати інтерв'ю. Які в нас задачі зараз? Спостерігати. Задача виявити шляхи проходу диверсійно-розвідувальної групи до нашої позиції. Оскільки тут Донецьк був. Це відбувається досить часто. Із сутінками кілька розвідників іде далі, решта чекає. Нічну камеру вмикає вже під час відходу групи, коли оманливо здається, що у безпеці. У цей час нас ледь не накриває ворожий снаряд. Тихо прийшов, тихо пішов. Розвідники відпрацювали професійно, без жодного пострілу, значить не виявили себе під носом у ворога. Люди проявили себе, скажімо так, на повну віддачу. Бо розуміють, ціна якійсь помилці – це життя. Результатом цієї задачі буде мінус кілька десятків загарбників. З Донецької області Тарас Корнієнюк, Факти, ICTV.
Люди думали, що знімають кіно, але то була реальність. В Ірпені на Київщині в багажнику машини знайшли убитого чоловіка. Надзвичайні новини, вже готові розказати деталі. У студії чекає Вікторія Сенек. Віко, добрий вечір. Тож, що саме трапилось? Вітаю, Інно. Жорстоко побитого заховали в багажник знайомі, і там він і загинув. Але це дійсно справжній детектив. Дружина убивці на ходу викинулася з машини і зателефонувала до поліції. Лише тоді злочинця спіймали. Ви почуєте, за що саме сталася розправа, і побачите, як депутатський 70-кілограмовий пес пошматував звичайну селянку. А впливові хазяї із мандатами, яких усі тамтешні жителі бояться, роблять винними саме своїх виборців. Варто знати усім, аби зберегтися. Ми стартуємо одразу після вас. Інно. Дякуємо, Віко. Отже, будемо дивитися надзвичайні новини, а факти вже йдуть готувати для вас наступні репортажі на 21:05. Побачимось.